Напередодні Дня закоханих слов'янські студенти говорили про відносини чоловіків та жінок, розбиралися, що приваблює людей протилежної статі, торкнулися й теми мистецтва. Що пов'язує одне з іншим, розкажуть наші кореспонденти. На педагогічному факультеті ДДПУ напередодні Дня всіх закоханих відбулася арт-зустріч, тема якої – це взаємовідносини між чоловіком і жінкою. Захід у форматі навчання та розваги проводиться вперше. Бачите все. И страсть, и любовь, и психологические аспекты отношений. Кто главный, например, женщина или мужчина на планете Земля? Это мы увидим у Леонардо да Винчи в картине «Анна Мария, младенец». В этой картине Леонардо показывает, что женщина главная на Земле. Скрытый смысл картины. Брали участь у заході студенти та викладачі двох факультетів – факультет фізичного виховання та педагогічний факультет. Майже 20 студентів долучилися до організації та проведення арт-зустрічі. Один із ведучих – Микита, є членом студентського самоврядування. Хлопець розповідає, що готувалися 2 тижні, але деякі матеріали збирали більше часу. Ми студентським парламентом, студентським самоврядуванням підготовили до Дня всіх закоханих свято, різні танці, монолог у коханні, пісні теж у коханні і багато дуже цікавого. Студенти мали змогу подивитися на взаємовідносини чоловіка та жінки під різними кутами – мистецтво, наука та погляди людей різних епох. Діти теж долучилися до обговорення. Я для себе вивела те, що цивілізацію створили чоловіки. І створили вони саме для нас, для жінок. І якщо прибрати з вирівняння жінку, то все руйнується. Вона – муза. Учасники співали про кохання, танцювали та читали вірші. Між творчими виступами студентів глядачі мали змогу долучитися до інтерактиву та психологічного експерименту. Твоя душа. Арт-зустріч до Дня закоханих у форматі навчання та розваги викликала позитивні емоції присутніх. Організатори зазначають, що будуть продовжувати працювати і над іншими темами та залучати більше студентів та викладачів для спільних заходів.